За допомогою грального кубика та фішок учасники мають пройти ігрове поле, дотримуючись інструкції. Особливість переселенської блуканини – сценарій. Його розробили в рамках програми «Радник з питань внутрішньопереміщених осіб» на основі розповідей переселенців, які не з чуток знають, як розпочинати життя заново і відстоювати свої права в чужих містах. Яна Шкуратова, координатор кол-центру для внутрішньопереміщених осіб на Тернопільщині, переїхала жити до нашого обласного центру з Луганська, коли на сході України розпочалися бойові дії. Жінка каже, потрібно подолати непростий шлях, щоб знайти своє місце у суспільстві. В грі враховані усі складнощі, з якими зіштовхувалися внутрішньо переселені особи. Дуже продумано, прораховано, все прописано так, як воно і було. З самого початку і до самого кінця ми починали з того, що Україна офіційно не евакуйовувала населення з-під обстрілів, від війни фактично, хоч вона і не оголошена. Я просто поставила сумку і так згрібала речі за 5 хвилин, все життя зібрала в одну сумку, і ми поїхали світ за очі, і ми виїжджали полями, часом замінованими, ми не знали, де заміноване, де не заміноване, як там в грі є. Сценарій передбачає 76 змодельованих ситуацій, які описують життя внутрішньо переселених осіб. На Тернопільщині проживає більше 2000 людей, які змушені були покинути свої домівки, тікаючи з тимчасово окупованих територій. За допомогою даної гри ми хочемо донести до місцевої громади ідею того, що на шляху переселенців до нового життя, до інтеграції, до нового життя, вони стикаються з великою кількістю бюрократичних запитань, вони стикаються з великою кількістю інших проблем, про які місцеві жителі можуть навіть і не знати. Основна ідея – це донесення антидискримінаційного настрою, це донесення стирання якихось стереотипів. Дана гра націлена на представників місцевої громади та на представників урядових організацій, неурядових організацій, які співпрацюють з внутрішньо переміщеними особами. У грі є таке правило, що в будь-який момент ви можете зійти з дистанції. Так само, як і, на жаль, у будь-який момент переселенці на своєму життєвому шляху можуть повернутися до ОРДЛО. Тернополяни пройшли всі етапи переселенської блуканини. Переконалися, що внутрішньо переміщеним особам є досить тяжко адаптуватися в новому місті, знайти нормальний контакт, інтегруватися в суспільство, в громаду. І не завжди сама громада і самі органи державної влади намагаються цьому сприяти, але все ж таки вони намагаються, борються. І це дуже сильні люди з сильною волею. Гра така не задля розваги. Гра така, можна сказати, навіть деколи, що моменти є, що десь трошки піджимає, тому що завжди ніби співчутливо відносишся до людей, які стикаються з якимись проблемами. Але в цій грі є стільки моментів, що, напевно, я особисто зі всього, можливо, знала відсотків 40, не більше, що дійсно, які є перешкоди внутрішньо переміщених осіб, власне. Тернопіль – не перше місто, в якому презентували переселенську блуканину. За допомогою гри шлях переселенця вже пройшли у Києві, Одесі, Львові. Менеджери проекту планують продемонструвати гру в усіх містах України. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.